Замість спалювання сухої трави та гілок вирощує на них городину. Олена Аксьонова з села Іванівка на Чернігівщині другий рік облаштовує на городі теплі грядки. Тепла грядка, вона називається тому, що органіка перегниває і віддає тепло землі. Глибина грядки буде залежати від кількості органічного сміття. На цю траншею у мене пішло 29 хвилин. Першу теплу грядку Олена зробила восени. Там зараз росте полуниця. Це друга. Робить її на швидкоруч. На дно цієї грядки я спочатку кладу гілки. Дерева можна цілком складати. Потім обрізки кущів. Це шавлія. Зверху складаю органічне сміття, перегнилу траву та сухе листя. У діло йдуть і продуктові відходи. Все це зимувало на її городі з минулої осені. Далі трохи утрамбувати. Після того, як ми все це утрамбували, ми закидуємо землею. Це вже останнє, що ми робимо з нашою грядкою. Такі грядки зазвичай готують восени, аби до весняних посадок наповнення почало перегнивати. Утім, Олена каже, навіть через кілька тижнів ця грядка почне працювати. Додатково удобрювати не треба, тому що у нас органіка з городу не виноситься, вона вся залишається в землі. Вона трошки осяде і можна буде користуватися. Я планую саджати огірки, тому що вони люблять тепло, а грядка почне працювати. Тепла грядка потребує добре освітленого сонячного місця. Ефект зберігатиметься протягом 2-3 років. Як тільки органічні відходи перепріють остаточно, грядка перестане гріти. Тоді варто оновити її вміст. Насіння і розсаду можна висаджувати вже ранньою весною. Воно на перший погляд здається складним, але насправді ви, коли це спробуєте, зрозумієте, наскільки просто користуватися таким городом.